56-та чергова сесія міськради відбулась просто неба. Цього разу 47 депутатів відмовились від віртуальної зустрічі та зібралися у дворі міської ради. В умовах карантину такою необхідністю пройнялися не всі. Перед початком засідання на сторінці у Фейсбук висловилась позафракційна депутатка Анастасія Староскольцева. Вчора ввечері усі ЗМІ повідомили про різкий стрибок захворюваності на коронавірус у Дніпрі. 19 випадків. Але це не зупинило мера, і сьогодні таки відбудеться чергова сесія міської ради. І не в режимі онлайн, а у дворі мерії. Кілька депутатів опозиційної самопомочі так і не прийшли на сесію. Разом з Олександром Купрієнко не хочемо брати участь у дворовій сходці під назвою «Сесія міської ради Дніпра». Але мотиви опозиційників не стосувалися коронавірусної загрози. На початку засідання міський голова виніс на розгляд депутатів кілька нових проєктів. Как первоочередное, я внесу еще два решения, и я надеюсь, что вы их поддержите по льготам налогообложения для предпринимателей. А кроме этого, сегодня будет внесено решение, связанное с выплатой материальной помощи 10 тысячам семей малоимущих, малообеспеченных, многодетных. Цим родинам місто виплатить по 1000 гривень. Голосували депутати підняттям руки і одноголосно. Для підприємців першої групи єдиний податок зменшили до 0%. Для другої групи його скоротили удвічі. Ці пільги міська рада ухвалила тільки на травень. Це обурило депутатів самопомочі, мовляв, бізнес уже у квітні зазнав фінансових втрат. Сьогодні на вуха та мізки дніпрян полються тони інформаційного сміття про те, як мер опікується долями містян. Але в бюджеті немає жодних скорочень апетитів чиновників і комунальних підприємств. Вливаються чергові навіть не десятки, а сотні мільйонів уже ліквідовані «Жилсервіс-2» та інші КП. Звичайно, з такою політикою ніяких грошей не вистачить для покращення матеріального становища медиків, їхнього екіпірування тощо. Протягом року фінансова та епідемічна кризи болюче вдарять по міському бюджету. Так ситуацію оцінює директор департаменту економіки. Майже 100 мільйонів гривень уже пішли на підтримку медичної сфери. Ще близько 500 мільйонів місто недоотримує від платників податків. І по єдиному податку, і по податку на доходи фізичних осіб, і по адміністративним зборам, і по іншим податкам ми бачимо зниження, яке спричинено загальним зниженням ділової активності бізнесу. Крім того, ми очікуємо десь 200 мільйонів гривень неплатежів за комунальні послуги нашим комунальним підприємствам, які постачають тепло і воду в домівки. Завдяки неплатежам населення. Напевно, місто вимушене буде дотувати ці комунальні підприємства, щоб ми не зірвали опалювальний сезон наступний. На сесії депутати одноголосно ухвалили 7 блоків питань. Серед них – бюджетні, господарчі, земельні, архітектурні та комунальні. «Жилсервіс-2», який вже банкрот, який був закритий вже на минулій сесії, отримує більше 100 мільйонів гривень прямих дотацій. Просто непонятно на что и непонятно на какие работы. А что касается вот горавтопарка, то у него пополнение на 16 миллионов гривен. Предприятие, которое занимается парковками в городе. В то же время ни копейки денег не сокращается с освещения деятельности самого мэра. А там сумма порядка 100 миллионов. Отримати детальні коментарі від міського голови про кожний блок проголосованих питань не вийшло. Відповідь одна – карантин. Тобто журналістам, окрім представників комунального телебачення, на подвір'я міської ради вхід заборонено. Наступна сесія міської ради відбудеться 20 травня. Юлія Бублика, Ліна Єлєвтєрова. Новини 9 каналу.